Следующая речь. Важно уже два карабина были готовы, чтобы скировать все равно. Дуже важлива річ, щоб два ДШК були одночасно. Перший готов. Готов! Перший, другий, по визначеним цілям. Вогонь! Право по ПТРам, вот! Алло! Попал, следующий! Алло! Давай, поехали.
Не, оно как раз нормально. Все, давай, еще раз. Еще влево. Все, готов. Угой. Два зеро. Два ноль. Готов, бар. Вот. Можно, да? Да. Два зеро. Давай, жил. Никто не движет. Ты дура на ручку сейчас. Хорошо. Нормально. Это же вчера, ну, готов, кабан. Можно, да? Тут нам уже вырубиться. Готов, кабан. Можно. На тебе. С
Читай, а якщо, ну, всяке може бути, якщо ти, якщо ви там стрілок, то якщо в нас дальність буде 500, оцим перехрестком. І... Питалися його спасти, всі робили йому знеболюще. Що знаходиться, правильно? Провіряти його стан, там кожен 3-5 тому, хвилин. Тому розділили етапи до медичних, до фельдшера, лікарі. Є, скажімо так, рівень основної медичної допомоги.